погляди таких нормальных, як кажуть, взрослого техніка для взрослих фермерів. От ви собі там, да, ще думаєте, що, чи, що совєтське брати БУшне, чи там взяти там теж МТЗ. Друзі, ну реально, є техніка, яка вже своє віджила, морально устаріла, скажімо так, як навіть та МТЗшка. Ну дивіться, 110-ка. Ну просто навіть давайте таких по основних речах. Понятно, там кабін. Дивіться на навісне, як зроблено. Трьохточка, тяги, мост, який стоїть. Тобто, ну, вже я не знаю, в мене язик не повернеться стоять, сказати, що воно слабе, що воно легеньке, там фольга, знаєте, як пише там Китай, там барахло і так далі. Дивіться, як охеренно зроблено реально все по трактору. От задній вузол, підйомний механізм, зовнішні циліндри, вот. Кабіна на подушках, мост, розбірна колія, іде розбірний диск, іде, тут іде теж розбірний диск, колеса у нас тут 12-4-28, тут у нас іде здорово 16-9-34 радіус противаги тут, противаги тут, гідропара назад, три назад, одна наперед. Тобто все піде, оборотні пуга і так далі. Далі йде мотор 4-котловий. У нас йде мотор Юта по ліцензії Perkins. Дуже круті, класні. Одні з кращих китайських моторів. То раз, потім іде балочний мост. То два, тобто, ну, як в МТЗ, по два циліндри на гідрач з кожної сторони. От. Іде противаги набірні такі. По 40 кіло. Вот. І, звісно, комфорт, рівень. Дивіться просто на цю кабіну. То реально звіздольот. То реально, поняв, Enterprise. І нас сідаєш сюди і розумієш, який МТЗ. Я сидів в кабіні. І 982-го сидів в кабіні. І, ой, інших, я вам так скажу, що от МТЗ зробили там от на 20, на 240 коней, вроді, я бачив, один. Там вже більш-менш кабіна трошки зробила, але все одно. А інші всі, то реально такий Совєтський Союз, що, знаєте, страшно, страшно на це дивитись, реально. От, тут все на рівні, бачите. Сидиш, як європейці, кабіне сидіння, дивіться, яке. Просто, фу. Царське панське крісло. Дуже класний, крутий огляд. В всіх тракторах іде клімат. От, в всіх тракторах іде, от. Управління гідравлікою, гідросистемою, у всіх тракторах іде плаваючий режим. От раз, два, три положення по всіх гідроциліндрах. Один іде передній, три іде задній. Прикурювач, розеточка, все, ручний газ, коробка передач. Раз, два, десь ще і реверс. Ще рычаг має бути десь. 12-ступенчата, я просто перший раз теж в такій кабіні сижу, та, ну не перший раз, но коробка передач, ручничок, приборочка, дивіться, яка солідна, все зроблена масовим, солідно все зроблено дуже по приборці, є регулювання керма, дуже просторна, крута кабіна, комфортна, повністю зашита, герметична, кулери кондея є. Такий планшет, де можна і фільми подивитись, і музику послухати, і камера заднього огляду є, камера передня є. Коротше, дуже сучасний апарат. Насправді, він трошки програє МТЗ по вазі, але не суттєво, там може 500-600 кг, якщо технічні характеристики читати. По підйому нав'язки не програє, по підйому нав'язки йде так само. Як аналог, по комфорту, по якості, звісно, набагато на голову, бачите, вище. Дуже круто зроблено. От, і по розходу пального, по стоїмості, по вартості комплектуючих, зараз врахуючи те, що техніка з Білорусі зараз, ну, ви самі розумієте, війна в країні, тому нема смислу особо обслужувати, буде дуже ємно. Тут все, як то кажуть, запчастини комплектуючі, фірма серйозно завозить техніку не перший рік, і вже зараз багато у нас і комунальщиків, і приватних підприємців таку техніку придбали, собі користуються попитом, дуже користуються попитом 90-ки, передніми
спереду мене стоїть 90 сильно, я буду трошки пізніше робити відео, подивитись на нього і дуже користуються поводом такі трактори великі. Тому, друзі, зверніть цю увагу, насправді непоганий варіант. Так і не треба там писати хейт в коментарях, там, що те, сюди. Ну якщо вам подобається та радянська техніка, то купляйте. Я просто показую як альтернативу, як то кажучи, цю техніку. Гроші ваші, справа ваша, що вам куплять. Я показую, які ще є варіанти, як альтернатива, де, може, трошки, все-таки, я сидів сам в кабіні, 192-го МТЗ, ну, трошки воно допотопне, трошки совком пахне. Тут все класно, тут все круто, тут дійсно непоганий апарат такий. Ну, не чувствуєш, що в якомусь дешевому корчі сидиш. Вже звісно. Вот. Тому звертайтесь, дуже мені подобається дуже ця техніка. Я знаю особисто хлопців, хто її завозить, постачальників, керівника підприємства і так далі. Класні ребята, ніколи не кинуть там з сервісом, з обслуговуванням. На зустріч йдуть там клієнтам по багатьом питанням, навіть то, що не передбачено гарантії роблять, тому можна сміливо взяти, замовити. Крута, класна техніка за відносно адекватні гроші.